вони підтримують наше здоров'я у мирний час, а під час війни від їх наявності може залежати чиєсь життя. Саме у цей складний період так важливо безперебійно забезпечити населення різними групами медикаментів. Тож, що відчувають буковинці нестачу лікарських засобів? Що кажуть про це працівники аптек? Та чи є проблема з постачанням, дізнавалися наші журналісти. Деякі буковинці не можуть знайти в аптеках певні групи медикаментів. Інші нестачі в лікарських засобах не відчувають. Так, да, відчуваю. Мені потрібен гормон, у мене щитовідка вирізана. Нігде знайти не можу. 10 аптек обійшов, нігде не. Говорять, що заказують кожен день, але поки нічого не. Все розібрали. А мені це життєво необхідний. Гормон кожен день мені потрібно пити, тому що проблема. То, що мені потрібно, я все вже забрав наперед. Те, що саме основне, там сердечне, тиск, тривога, то є валеріанку, валідол, отаке. Є, в мене є це все. Да, йоду немає в аптеках і немає таблеток, допустим, по астмі. От мені треба балончики, їх не, ну, зараз немає їх. Такого, що іменно такого, що йде приступ, то їх нема. Там другі є, а таких ліків, як на це, немає. 10 днів, 4-5 тому назад я заходила і, в принципі, ліки були, але немає шприців, немає спирту, немає йоду, зеленки цього немає. А так є, напевно, що. У аптеках з нами поділилися, що серед покупців найпопулярнішими є наступні лікарські засоби. У себе багато груп ліків, астматичні препарати, ну, першої необхідності, серцеві препарати, зараз все входить. Вугілля, німесели, в ампулах, знеболюючі. Разом з тим відчувається нестача медикаментів для обробки та перев'язки ран, а також певних категорій ліків. Вата, спірт, бінти, зеленка, йод, ось такого. Валеріанка, корвалмент, валідол, корвалтап. Це у цьому велика необхідність, але їх немає. Буває, що нестача, ну, зараз такі першої необхідності. Бинти, перев'язувальний матеріал. Своєю чергою начальниця Державної служби з лікарських засобів запевняє, що у Чернівецькій області наразі перебоїв з постачанням медикаментів немає. На сьогоднішній час по території Чернівецької області лікарські засоби постачаються оптовими фірмами, з якими суб'єкти господарювання підписали договори. Тобто вони зв'язуються з постачальниками, замовляють товар і ті їм підвозять. Були такі випадки на початку, коли були перебої з постачанням, але це в перший день, 24-25 числа. Тоді наші суб'єкти господарювання самовивозом здійснювали цю поставку. За словами Інни Фомічевої, по деяких групах медикаментів відчувається певна нестача, але ситуація контрольована. Але за рахунок того, що їх можна замінити аналогічними лікарськими засобами, чи суб'єкти господарювання працюють на замовлення, тобто ви приходите, ви робите замовлення, і через день-два ви приходите, ці лікарські засоби забираєте з аптеки. Якщо ж ви обійшли всі аптеки, а ліків не знайшли, можете звернутися до Державної служби з лікарських засобів за допомогою. Звертаються на наш робочий телефон, тоді ми вже починаємо комунікацію з усіма суб'єктами господарювання, і врешті-решт ми цей лікарський засіб знаходимо і скеровуємо того, ну, громадянина в ту чи іншу аптеку. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Андрій Миронеску. Теми дня. ТВА.